Онлайн-сутенерство виявилося шахрайською схемою 17-річного студента з Тернополя. Подробиці у сюжеті. Відстежуючи шахрайську схему, що здійснювалася через всесвітню мережу з використанням електронно-обчислювальної техніки, тернопільські правоохоронці були впевнені, що стосунок до неї має професійний айтішник. Проте виявилося, що організував аферу 17-річний студент одного з тернопільських коледжів. Та й тематика шахрайства з полуничкою. Працівниками відділу боротьби з кіберзлочинністю в ході моніторингу всесвітньої мережі інтернет виявлено факт створення на різних соціальних мережах більше десятка сторінок, створених від імені різних осіб, з яких жителям Тернопільської області поступали пропозиції сутенерських послуг. Встановлено, що всі вищевказані сторінки створені з однієї тієї ж IP-адреси. Студент представлявся сутенером, повідомляв, що на нього працює 10 дівчат, і за гроші вони виконують будь-які сексуальні фантазії клієнта. Добре знаю комп'ютер, в соціальній мережі створив декілька таких сторінок, хотів заробити, але не думав, що хтось звернеться в міліцію. Охочим до таких пропозицій у домовлений час призначав зустріч на залізничному чи автовокзалі, де, як запевняв, на них вже чекають дівчата. На зустріч з майбутньою жертвою не приходив, натомість у телефонному режимі вимагав перерахувати завдаток, мовляв, аби переконатися у платоспроможності клієнта. Чоловіки через платіжні системи перечислювали по 200 гривень. Що стали жертвою шахрайства, потерпілі зрозуміли лише тоді, коли з сутенером зникав зв'язок. Задокументовано декілька фактів шахрайства. Зловмисника вилучено велику кількість комп'ютерної техніки, мобільні телефони різних операторів, платіжні картки. Відносно нього порушено кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає від 3 до 8 років позбавлення волі.